Так, а у нас была... Слушай, анонимка, я за цю виставку кажу. Анонимка, ти не був? Да. Екскоплаза. Екскоплаза, да. Бо я не був. Передпоследня виставка була, ну, я не можу спомогти. От, наверное, 6 назад. А, там, на складі? Да. Да, давно було вже. Ну, я так, ну, діло в тому, що, понимаєш, як судить. Юго-Восток то отпав, понимаєш, отпав. По качеству голубей вже, значить, привоз не той. Мало було. І якісно мало було, да, привезено? І по кількості, і по качеству. І по кількості було і мало? І по качеству теж, да, не так. От. Ну, скажімо так, я тоді, коли я, ну, як говорять, ну, впечатлення такого, знаєте, не призивало. Не, да? Да, я не попав, то виставку, да. Прошла виставка, ну, лет 6 назад була гораздо лучше. Конечно, тоді було, конечно, лучше. Лише приїжджали сюди, з його востока, да, тут, конечно, да, да, хороший. Зараз вже, да. Та кругом, де не кинь, воно вже не то. А знаєш, що я щось кажу? Уже зараз, яка тенденція, зараз візьми інтернет, подивися, на вихідні по 8, по 6 виставок. Так не в тому діло. Діло в тому, що... Сон теж, Толі, вони роз'їжджаються. Ну, нашим виїхати в Київ, якщо можна Кіровоград поїхати, 100 км, а сюди 300 км. Я говорю про те, що голуби определенного круга, там голуби определенного круга, розумієш? Ну, коли раніше виставки були рідко кругом, скажімо, раз у рік, ось в Києві була раз у рік, а зимою робили в палаці спорту. Ну, голуби то ті самі, це просто що... Але ж привозили, всі ждали її. Сидить, да, чоловік, да, жде 6 місяців виставки чи 8 місяців. Я, да, раніше на Київську... А потім поїхав... Да. Я на Київську виставку раніше їздив постійно. Так, да. Воно було в рік всі. Да. 2002 год, як, да, Деркарь став председателем клуба, тоді, угу, була, тоді була виставка в палаці спорту. Да. Міжнародна. 14 стран, 14 флагів було. 14 флагів було. То була виставка, яку я обійшов до обід, обійшов. І ще раз пішли по другому кругу. І до 3-4, вона на 2 дні була розчитана. До 4 часов ми. До 4 часов ми 2 рази пішли. Перший раз, якби перший раз ознакомительний, а потім вже почали конкретно що-то. Я на ній був. Я пам'ятаю Ющенка. Ко мне даже подходил клетка. Це було на палаці спорту зимою. Да, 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 да. Ющенко, да, з дітьом ходив. Да. А да, Деркачик тогда... зробив? По-моєму, це був 2001 десь такий рік. Да, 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 рік 2001, коли Ющенко був. Да. Да. Да, і взагалі він марку держав, Деркач, до последнього. Да. Молодець був, до последнього. Він молодець, він вже і підняв, мені здається. Він зробив федерацію. Да. Я йому благодарю. Кстати, я от, ну, кажу, Деркач, Катя, птицю його хто-небудь знає чи ні? Да, діло не в птиці. Він мене голубку колись взяв. Да? Да, я навіть сказав, я в синірябик якраз, у мене були синіряби, я, ага, підійшов. А тоді ще стіни полімень такі були. Ага. Він подивився, то, блін, ж там люди, ага, а я не дядя Льоня. Всі знали, я що хто він? Він дядя Льоня, я вже. Ага. Це ох, твої голубі, кажу, мої, так. Да. Ну, голубочку, ти подивися, зараз від Льоні. Ну, скільки дасте, кажу, ти 20 гривень дав тоді, не пам'ятаю, скільки це дасте. Тоді середня ціна була. Да? Середня ціна. Так, от ти, ну, що дасте, ну, то долар, дасте, мабуть, кажу, на пам'яті, да, кажу. Да. Да, 20 гривень мені дати, зараз пам'ятаю. Що, да, хотів сказати, плохо, що от ці наші, як би, авторитети, як які так, Яцевін, там, Янукович, от, що птицю держать, а люди її не знають, розумієш? Ну, як би так. Почому не знають? Януковича птицю розібрали. Володя, зараз тобі такі секрети розкажем. Давай, розкажи. Зараз такі секрети розкажем. Розкажи. Мені багато пишуть і кажуть, куди ж діла птиця Януковича, і чо кольца її стали попадати на Західну Україну. Зараз я розкажу, які ми хитрі голуб'ятники. Так, так, розкажи. От коли сталася революція, так, і коли вже люди потихоньку почали їхати у Міжгор'я, так, я туди поїхав один із перших, так, з пацанами. Ми поїхали, зібрали троє чоловік, і спускаються до тих голуб'ятників, так, два голуб'ятники. Підходимо, охрани немає, нікого, угу, немає. Угу. Голубі бідні і голодні були. Ну, революція, одним словом. Так, да, голодні, води немає. Так. Це, я думав, зараз вони всі... І треба було не вкрасти, а спасти. Їх треба було не вкрасти, а спасти, скажем так. А ти поїхав спасати чи красти? Да. Ні, я поїхав в розвідку, да, я не вірю, що я до них дійду, розумієш? Ну, розумію. Ми прийшли туди, в голуб'ятні було дуже багато голуб'ятів, там два голуб'ятника. Так. Сіні сплошні, угу, менше карих сплошних, угу, сіні сплошних дуже багато. Угу. І по маху, і по польоту різні були, і були, угу, маленькі, були великі, і накидні, і всякі. Да. І мені показували в інтернеті сініх сплошних, кольцо Янукович. Ми зайшли з ребятами туди, так, і думаємо так, якщо ми зараз їх не покормимо, угу,
Послезавтра вони вже до кормушки самі не доползуть, розумієш? Так. Ну так, да, люди ж не розуміють. Всі склади були відкриті, там де медикаменти, в них склади, пшениці, все. Значить туди. Ну пшениці було дуже мало. Там відро і лішу, і все. Ну все. Тому що ні, ну є. Ми то топтались є... там около 3 години, думаю, хоч би хтось підійшов би сюди, да? Так, так. Пообщатися, спитати, чи з ними ти дивиться, що. Не було нікого. Ну і що ти зробив? Ми покормили і уїхали. Кручасно. Думаємо так. Приїжджаю туди через 2 дні, бере мішок кукурузи, Вася з Козина, по-моєму, він виділив кукурузу нам. Ми поїдемо, побачимо з ним, може він нам буде говорити. Повезли туди кукурузу, ти думаємо, отут ми по парі зараз візьмемо, по парі ти візьмемо. І прийшов, який там прийняв туди якийсь, не знаю, хто він такий. Каже, ну, сказали дивити, з революціонером, о. Не голуб'ятник, просто з революціонером, ну, тому вже кром поставили, так, щоб так. Якісь порядки були. Каже, так, ми зараз покоримо голуб'я і все, по парі візьмемо. Так. Він каже, ребят, я тут не хазяїн, каже, я от йду. Хочете беріть, ну, я, щоб мене не спитали, я сказав, я нічого не бачу, я нічого не знаю. Ну і? Ну, хорошо. Ми взяли по парі голубей оцих, поймали. Ну я видивився, дивлюсь, які попроще, і під руками. Ага. Володя, там потолок 1.4 метра. Так. Насісти 1.3 метра. Так. Їх туди не поймати. Понял. Понимаєш? Ну, от, напевно, так. Ми так от попали, просто її отцап отак от. Ага. Вроді би голуб, це вроді би голубка. Ага. Все. А що на кольце було написано, що-небудь? От не пам'ятаю, що воно написано. Но фамілії Януковича там не бачив. Не бачив, да? Не бачив, ні. А мені показували голубів, синіх і кольцо Янукович. Я не бачив. Потім позже мені ребята ще підвезли, я купляв. Так. Ну, на базар прийшов, кажуть, голубі Януковича привезли. Де? Он там, я підійшов. Ну, може, це лажа була? Чи, ну, чи вони були? Чи ти ні, вони були, так. Да. Ну, і... ну я голубі з кольцем, що написано Янукович, я не бачив, ребята. Так. Кажу. Подивився, кольця, номера були. Ага. Хотя бы мне увидеть хоть одного голуба оттуда, чтобы кольцо снять для этого, для, ну, для истории, понимаешь? Потому что лажа может уже пошла. Толя, я попробовал их. Я сезон погонял. Так. И зимой ястребу скормил. А что они были? Не льота не показали. Вони, з моїми, да, вони, ну, у мене друга порода, ви ж знаєте. Вони не вписалися. Я ці мене рвонули, а ті тиняються попадали. Вітра немає. Вітер є, вони піднялися, але вони не тренірували, не попадали. Я навіть в породи їх не пустив, я їх зразу зимою вийшов у город, ружьом да, кинув, да, ястреб там пару раз прилетів. Ну мені говорили, що там ними займалися слабо. В смысле, не, кормили нормально, все наприклад. Мені розказували, за що скажу. Є, зводили мене на виставки з товаришем, який там працював. Ага. Він розказує. Каже, це 6 ранку, Янукович ходив на балкон і хотів бачити, що вони там літали. Да. Да, що вони літали. А ти був де голуб'яті чи не був? Ні. Слава, там як... Ту, 6 ранку він ставав? Десь отак от, так. Ну, каже, вранці він виходить, він виходить вранці, він повинен бачити з балкона, що голубі літають. Тільки так. А там місце, отако як ото Марганський голубідром. Так, Марганський. 10 метрів у морі. Так. Да. 10 метрів у морі. Так. Слава, я про Януковича голуб'яті. Так, да. Угу. Там вітер дує постійно. Угу. Там вони повинні літати, літати. Вони, як вони піднімали, я не знаю, я не розказував. Ще там завозили, ще піднімали, ще палки. Так. Ну, каже, ми це кожне утро, каже, попробуй, щоб там не літали голубі, каже. Він вийшов, така була установка, що там голубі літали. Він дивиться з балкона, як вони літають. Оце, каже, було як правило. І, звісно, мого відбраковували. Я ще більше розповів. То все-таки ганяли, так? Вони... Да, ганяли, ні. А які ж там голуби? Сині сплошні були. В основному сині сплошні, так. Я голуб'ятю на відео бачив. Да. В основному сині сплошні, сизі по 2-3 всередині білі. Да. Сірі сплошні. Основна база сині сплошні, да, були. Да, основному... Карих було мало. Ну, мабуть, вони були з Донецького регіону, да, так? Донецьк. Да, Донецьк, звісно. Всі, да, всі оттуда. Я був одного... Маг такий був. Чоловіка багато. Закидав на серп чуть-чуть. Не серпатий, але такий, донецький. Я одного чоловіка був, багатий теж чоловік, вона живе в Козині. Голуб'ятин. Батько фер? Приходжу, а мені кажуть, піди подивися, він там привіз 60 штук от цих сіні. Це було ще ось давно вже. Я приходжу, точно сіні, такі здорові, лапті. І зразу в мене така думка, думаю, ну точно вибракований десь откуда-то. Думаю, чому? Де ж вони взялися? Це ж вибракований, ну такі от рихлі всі. Неподйомні такі, важкі, а потім до мене трошечки дійшла думка. Це ж, мабуть, Януковича, їх вибраковували. Да, бо всі, бо я коли гляну на ту стаю, потім гляну на ту стаю, ну це точно вони. Ну, я ж інформацію точно не знаю, це такі догадки. Вони мене вибраковували, то він роздавав, то тим у їх десь відкидали цих голубей.
Ну, что там занималось гоном, это точно, ребят. Я там ведь служба была. Я знаю одного барыгу, який ще со времен советской власти на куренёвке там и вырос, він, понимаешь, и скита куренёвка. То він туда гребанул здорово оттуда. Ну, він це в його крові, понимаешь. Він туда гребанул здорово. А звідкілянь то люди кажуть? Да не буду я називати. Не барышок? Ні. І він здорово пустив это все на круг, пошло де-то. То Васильков'ї є їх повну. Да. Пустив это все по вітру, скажем так. От як бачиш, хочеться щось, хоча б кольцо побачити, попробуй зараз далеко, як воно пішло, от так. Не бачив я. Да. Да. Мені хоча б родное кольцо Януковича. А кольцо там наше написано, Янукович на кольцю написано. Антонович, я не бачу. У мене зараз поїхали в Гуляники, Великошученко поїхали, Валера там є. No. І його на кольцю написано Янукович. Появились такі голубі, ну це вони чи ні, да, понімаєш? Так, от вопрос. Я зараз напишу Янукович, буду продавати їх. Конечно, конечно. Может, це бренд такий, бренд такий. Можливо, і були, але я кажу, якби я очима бачив, я сюди пішов. Це, ну, я теж не бачу. Я не бачу, в мене були. Я лічно брав з будки два піма, і мені потім ще 4 чи... А я думаю, що, їм не треба було робити цю фамілію на кольці. А чого? Не знаю. А чого? Я наш. А Ющенка, знаєш, що Ющенка тримав в голубі теж? Ні, не знаю. А що, він не тримав Ющенка? Та я вам кажу, що тримав. А на Зубухові, один голубі, він от піймав. Так, його цим, з кольцом. І що написано? Ю, тільки абревіатура написано. Ю. ВА. ВА. ЮВА. Ні, ну він по виставці ходив. Він по виставці ходив, да. Він ко мені підходив. Виставки, він коли був, був прем'єр-міністром. Да, в палаці спорту. Да, от в этом спорт, да, от. Я тоді участвував. Брежнєв, Щербицький, це єдиний президент, з яким я за руку здоровкався, Ющенко. З ким? І я теж, з ним за руку здоровкався. Я працював, і там підключали йому. Так він, ти з ним поздоровався, він так зробив, допустив в Україну. Не кажи, не кажи. Лучше б не здоровкався. Та всі наші президенти його пустили, так що що там, здоровкався, не здоровкався. Ніколи, ні на кого не можна сказати, оцей президент щось підняв. Кожен попускає тільки по своєму цьому. Как може. Да, Кузьма промышленность поднял сельское хозяйство. Ну хоть так. А другий вообще все крестом. А сами. Це ж не на камеру сейчас? На камеру. Да ну що, а можна і так. Кузьма був сильний технар. Кузьма вишивав. Так, він промышленник. Ну все-таки прийом у тому. Не про Петров, це все о том, да. Прийом утром. Ракета техніка на ньому лежала. Так, хлопці, наша нам ця політика. Да. Давайте да, про голуби. Прийом, що ви тут зібрали? Це таке лучше время. Да. Лучше время не зависить. Давай про голуби. Ти того ще спарував, де 14 год курсака. Оце ж ми показали. З молодою чи старою? З внучкою. З внучкою. Тоже, він потом то нормально дає. В тому году ще дав 3 штуки. Чи по одному дає? Три штуки за сезон там. Три штуки. Да. От кладка. Два вилупилось чи одне вилупилось? Одно, мабуть. Значить так, перша кладка було двоє, я їх роз'єдинив, дав одне на подкладку, одне йому, так? Ага. Потім не було, потім одне. Одне. Ну, я знаю, старі самці, як правило, в мене, я зараз пам'ятаю, 10-8 років, по одному кліпають, так. Да. А лучше, а знаєте що, от я заметив так, от це ми їх жалкуємо, і це ми робимо, ну, їм во вред. Чому? Потому що він починає те саме. От я заметив старому голубу, якщо хорошо дати дві кладки, щоб він аж, ну, как би вижился. І тоді він дає. Прокачати його. Да, прокачати його. А ми його жалкуємо, даємо малечі, перекладуємо, а він жиріє. І... Ну, от я так заметив. От старих треба наоборот аж їм, щоб він більше істощався. Я так думаю. Наверное, так. Наверное, із-за того, щоб настає літо. Угу. От мене, наприклад, спориш, тут трава, угу, то так. Все. Глина там, это. Вони так. Тут ходять же ж постоянно. Наверное, набирають просто силу. Ну, як імунітет там, это. Все. А після зими, звісно, після зими яйцо слабее може бути. Нагружаю його. От я тобі говорю, я старика смотрю, він уже перестав нестись. Я йому думаю, ну, а кормить он, кормилка класна, понял? Я йому беру, смотрю перші болтки, я йому раз, двух голубят. От он кормить. Опять второй раз, опять. І на третій він хопа і дає своїх. Старий такий був у мене, Ніколаївський голуб.
А що кореш тикає з внучкою його спору, а що вона буде? Що вона ну, щоб він брінінг зробити, щоб цю лінію закріпити. Ж лінія хороша, так? Да? Так. Да. Ну, далі правда, я то так. Ні, і що я хочу сказати, він же ж не може знайти нічого. Да. Що він тут возьме? Діло в тому, що там усі, зараз подивимося, там всі діди, а там так, всі внучки. Так, там так, один за одним, так, один так, к одному. Так. Там один. Чого я Ніколаївських так? Коля, ти говориш, що ти працюєш на птиці, ти тримаєш, дивишся кров, да, кинеш її, да, і цінуєш її. Нема, нема йому де що взяти. Да, нема курсаків уже таких прилічних. Да, всі повелися, він привозив всі повелися, з Харкова. Всі повелися. Ні, це колись було, це давно було. Там в Харкові там може побачити нашу передачу Льоша Шевченко. Побачить. Я в його брав ці курсаків. А йому він таке, наскільки я пам'ятаю, это з этого з Харкова. З самого Харкова, так. Да. Я там працював на стройці, коло 8-ї котельні я строїв Альба Україна здання. Я сам строїтель, ми строїли. А в його голубятня рядом, він жив в частному секторі. Потім я через год чи через два года поїхав до його, він продав хату, я її не знайшов. І ті, що купили хату, вони не знають, де він живе. Отак я з ними цей. От. Розстався, да? Так, розстався. А ти не чув, я, извиняюсь, що перебиваю, за Шевченка, який був в Старобельську? Ні. Ні? Кличка у нього була Рила чи Морда такий. Вот у него он очень сильно возил курсаков с Ельца, с Курска, в общем, у него была очень хорошая коллекция. Ну, цього Льоні, значит, ему, как ему не рассказывалось, как я помню, что цей водитель на фурі привозив з Росії. Там же ХТЗ завод. Так. ХТЗ і ще там щось. І росіяни постійно їздили на це, огурці, от так скупляли там Харкові теплиці, дарці. Вони там фурами ці огурці скупляли. Ну і на хата заїзд, я не знаю, ну, ну він мені казав, по-моєму, так от, я наскільки вже помню, время пройшло, що із Росії дальнобойщик привозив. І він так завів. Ну, я... ну батько, що в мене був батько, це голова цього батька, так? Що інтересно, сам... Откуда, каз... откуда був батько? З Росії, а хто з Росії, понял. От, я... Значить, його були такі харківські, скажімо, харківські були вже, хтось, ну, курсаки, так? І було... Пар дві чи три таких от на орну таких, як він, таких статні, скажімо, ну такі от видних, видних. Я от ці мені він ні, от ці мені він ні, там штук троє, п'ятеро я купив там таких, а ці ніяк. А він займався кролями. Каже, ну покажи свої кролі. В мене кролі, як розказав, в мене до парубки там те-те-це. Тут положив кроля. Та, говорю, це ерунда, говорю, це не кріп. Ти що? Ти що? Кажу, так, Льоня. Я тобі привожу фландра, настоящого фландра, чистокровного. Ти мені даєш ту пару косаків, що я забив. Щось подумали. Да. Я привожу йому фландра. Приходив, ну покажи, який фландр був, який ти привіз. Та в мене немає їх вже. Ні, руками привіз. Я йому кинув на клітку, то це собака лежить, розумієш, собака. А що, вони поболіли в тебе, так? Поболіли? Так, були поболіли. Да. Короче, вони десь, він десь на таку длиняє цього його короля. Ти пам'ятаєш, він обіляв, боже, от ето живність, говорить, і вже сніг далі не буде. Так, давай, кажу, я ж не що пер'я. Значить, він мені пару оцих курсаків, що я хотів, і ще одне молоде, да? Троє. Прямо зняв з яєць. Зняв з яєць, яйця віддельно. Це я привіз під Новий год, ми їхали додому з цих, з роботи, на Новий, на... і я їх попривозив. Весною, вже ми там, значить, опять на Пасху приїхали на следующий перерив, от, я весною їх випускаю. Ну, там мене штук, по-моєму, семеро було його, сім штук. Ну, троє таких, а тут такі, значить. Всі сім розлетілися, взагалі розлетілися, нема мене. Я їх, тут син держав, у мене не було син держав, ну, скільки, місяців три продержав, да? Ото ти приїхав, чотири голубі, ото. І вони розлетілися, нема ні одного, йолки-палки, думаю. Ото раді, що вони льотні голуби були. Ну, думаю, добре, що ми ще не закінчили об'єкт, думаю, ще щось. Ще щось. Так вони не вернулися, ці сім? Слухай далі. Коли син гукає, він ще тоді в школу, по-моєму, ходив. Каже, дивися, а його батько, це його батько, був так, як він, да? А він, сука, вітер такий, якраз вітер, і небо таке то хмари, то проясниться, знаєш, як весною, воно ж кипить небо. А він, зараза, стоїть на вітрі, шар стоїть, цей курсак, даже не складеться, розумієш такий? А його голубка була така сама, ну вона задавилася в дорозі, їхали машиною, нагруженою там товаром, розумієш? І, зручно, да. Посадили там, да? І вона там і ще пару штук задавилася. От. Я вже дав йому самку, виходить, чуть простіше. Так, да, і це так, всі стелі порозліталися. Я хожу тут уже туманію. Що ти думаєш, почало сонце сходить, заходить, сонце почало.
А в мене ще труба є ця подзорна. Я вже так остовбінував, то так от, по карлику вожу тою трубою. Почало сонце заходить, з усіх сторін позліталися всі до одного. Ти дивись. Да. А я казав, що розумні. З усіх сторін позліталися всі мене... до одного. Володя, казав, що ти розумний, Володя. Чуєш, Миколаївич, в мене півгодини було. Синього голуба. Курсака. Курсака, так. Да. І прийшов. Вони розумні, хлопці. Де він був? Год, що порівняється з Миколаївським, вони на півголови розумніші. Да. Ну, не год, навіть не пів, пішли. А тепер по курсаках. А потім завів я цих щас, красивих, оцих статних таких вистав, чи які там, не знаю. Такі. Картини малюють зі. Да? Виставочні. Так я їх завів, взяв молодняк, гоню. А їм для люта їх треба готувати ще важче, ніж Миколаївського. Понимаєш, ще їм важче. Я їх убрав, оставив цей. Перебитий пополам. Коротше, убрав усіх до останнього коліна. І залишилось тільки діди і внучки. Все, розумієш? Діди і внучки, а то все убрав, геть все. Да, і... іноді не провіриш, що-небудь вольєш, а потім так трудно це так, викачувати. Так, у мене, от, ті самці, що ви побачили, 2004-2005 рік, ті самці. Оте покоління, коли мене йшла цих курсаків, у мене була проблема яка? Щоб вони раніше не пішли в льот. Вони тільки виходять, оце виходять. І гоню Миколаївських, а я ж гоню не по одному там, а на роботу треба утром. Я взяв тичку і погнав всіх. І ці молодняки і за ними. І вони дурні такі шурвалися в небо, а потім, знаєш, як воно, ну піскля тільки вийшло. Там, миті потеряються, а миті ні. Да. А як я завів оцих уже, другого, скажімо, екстер'єра курсаків, то тут вже друга проблема подняти. Я такої проблеми не знав курсака подняти. Я думав, наприклад, як молоде придержать. Щоб воно раніше срока не полетіло. Це все на те, де я з Криму привіз ці патруги. О, а його, кстати, ці голубі його. Я пішов в армію, а мій передав двоюрідному брату. А він ще пацаном був, ще в школу ходив. Це який рік потрібно? Який рік це був? Те з кінці 70-х, так? Да? Так, да, в кінці 70-х. Я знаю, я в 70-х привіз його. Да. Так він його голубів, цих курсаків, завозив у Ліщинку. Знаєш же Ліщинку? Я знаю, так. 14 кілометрів. Це Долоченко? Так. Оце він на велосипеді бере, везе десь туди. Це мені розказував, да. Він мені оце розказував. Да. Отут робили в цій хаті поли, Юра Гльоб, голуб'ятник, робив поли тут у цій хаті, так? Да? Василь привіз сюди ящик голубів, тих курсаків. І тут всіх повикидали, вони в точки стали і пішли. Додому. А він же на прошлый. Кілометрів 4. Да, 4 десь кілометрів. Це на їх говорять зоревий. На їх говорять зоревий, ні? То буде. Я не чув, я не чув. Їх там у Євпаторії я брав їх оттуда. Так вони їх гонили тільки в 4 часа літом, чи я ж тебе 4 часа ранку, як жарко було. Ні, не в тому. Якщо він з обіду піде, то в море він не до вечора не сяде. І топилися в морі, бо тоді там вже ж місяць світить точка, і вони сідали на блеск. Дорожка, дорожка така, дорожка. Да, і вони топилися. Ні, то нам дорожка, Володя, то нам дорожка, бо ми дивимося. А є вже п'ятно. Вони п'ятно. Це п'ятно, я оттуда їх брав, оттуда, і це вони були такі. І вони гонили в 4 часу ранку, і в 12 вони ще жара, не жара, вони стояли. Тут там вітри, там море, там вже степ. Да. Я з Трибаному, раніше не був. І там вже вітер, 12, от з 4 до 12 вони всі, я ж з льоту їх тоді брав, ті всі, з льоту. На морі я був, вітер постійно, вітер, волна. Я віддихав на морі, я ж теж кожен рік йду на морі відпочивати, внучку везу. Це закон вже, це 5 років, це останні, це внучку беру, то з мамою чи з бабушкою, це ми на морі це гуляємо. Я сутки це ж виділяю, щоб покататися. Але... Не про те хочу так. Оце взяв воздушну змія, отако прибив до піска. Він як став отако. Ото стільки там на морі, ото можеш тінь тако малює, як сонце йде тако. Можна малювати коло. Це він стоїть. Він стоїть. Я тоді ще думаю, ребята, це думаю, це сказати, без питань, ребята, то тут голуб не буде летіти, кажу. Стоїть день, стоїть оцей змій, не зворухнеться. Отюг полетить. А вон там, я дома пускаю змія. Отюг полетить. Оце змія, отако змія, то туди, то вверх, то тримаєш. Кстати, да за що ж мені вони понравились, курсаки? Я було, встаю пів шостого утра. Немає, наприклад, цього вітру немає. Ну іде іспера, ось ставок, да? І тут, ну, наче холодніше, там тепліше, напевно. Ну яка то є подъем, вітра, немає, який то подйом є. Тому що вони все одно, Миколаївський, де вони йдуть. Йдуть і заходять. Оце всі ці старі 5 штук, оце всі. Я їх оставив за того, що я їх бачив тільки в подзорну трубу. Так їх не бачив. Приходить до мене один, говорить, де твій голубик у небі.
то де, дивіться, каже, то що я сліпий, я не сліпий, та їх не бачу. Да. Кажу, бери, кажу, отаку, дивися, отаку, бери. А це ти мені розказував. Да, отаку руки. І бери, такого дипана, не знайшов. Ну, кажу, не знайшов, тепер піду я по трубу. Зору трубу взяв, знайшли ми їх. Знайшли і так провели аж до цього, поки вже так було. Оце ці всі 5 штук, це вони. Це я з того года, у мене такий був якийсь самий удачний год. Да, навіть, той, і це їм 2004-2005 год цим голубам. І досі до покоління. Це ти як привіз тоді? Ти в тому году привіз? Ні, я ще раніше привіз. А, раніше? Ще на год раніше. Чому є ставка в домі юнатів? Літом було. Да. Осінню. Ну, вона була, я вам скажу, Последнее воскресенье. Суббота и воскресенье. Да, последнее воскресенье августа. Да. Это перед сентябрем. Ну, вот всегда она была. Так, я на ней был. И він привез за такие два альбома с фотографиями, так. С подписями. Да. Сім поколінь його пройшло, сім поколінь голубей через Поштового і через Ніколаївського. Я дивився. Жовта пояся. Да, там жовта пояса. Точно. Я передивився, а сам же, ну, думаю, ёлки-палки, ну, чоловік в возрасті. Чоловік, їм по 70 тоді було. Да. Вот. А потім я положив, кажу, дядя, кажу: "Ну, не займайся ерундою, не переводь ніколаївських голубей". Так. Я, каже, їм голову прививаю, тобто розум їм прививаю. Хомін. Ага, прививаю розум. Кажу, наш так прививаєш розум. Возьми своїх сотню, яка в тебе є там. Правильно. Ніколаївських. Остав 10, якщо тебе розумі 10. Не прививай, кажу, остав цих і з їх поведи голубей. На що ти прививаєш? А з тих ще вибракує. Ну, то Дніпропетровський. Перша виставка Деркача була 2002 год у этому. Палаці спорту? Да. Дніпропетровці, такі стоять козирні там, продають і розказують. Так, дніпропетровці їздили, вони були козирні. Так, розказують, нас по полдня вимахують. Нас по полдня вимахують. Так. Показують чубати лахмоногі, тобто ілі чубати лахмоногі, ілі взагалі чубати лахмоногі. Тобто там пополам збойно, взагалі пополам збойно. А вони і були всі такі темні, от такі. Вони такі були як... Скопці багато, як ми кажемо. Я хотел сказать, что темные любители были они такие, как не русские. Да, да. С Днепра приехали не русские любители. Я думал, что он цыган вообще. Да, и я ж думал. Золотые да. Зубы вставили, да, кучерявый. Да, он за председателя клуба, около его мафия стоит его. Да. И там лапшу вишают и продают нормально. И цены хорошие, и гребут. Да потому что люди не понимают. Да, тут и... чубчик нравится, да, котик нравится. Один мой знакомый, значит, взял этих голубей. І ціна там прилічна була. Да. І він гарантує польот там, ну, на розрив, коротше. Да, хорошо. Поїхав я до того знакомого. Кажу, покажи щось. Таке, що показати, я переводняки, щоб показати, каже. Я тобі ку барану казав тоді ж. Откуда? Ніколаївський чубат і лахмоногий. По повній програмі чуб так. І по повній програмі кашма. Чуєш? Так. Откуда? Так. Якщо ти бачив на крилі там Ніколаївська чи на хвості. Він погнав, да, пошли без вопросів. Ну, ти подивись на цей льот нашу. Ти кажу, що? Для чого? Як вони вверху себе вели? Вверху як вони себе? Жаворонки. Стояли? Та як стояли? Як стояли? Де там стояли? Ну, туди, сюди піду, так. Гуляли, у вітер. Гуляли по небу. Ну, мені, наприклад... Благоприятну погоду ходили, скажу. Слухай, яка різниця? Велика різниця. Ти дивишся на птицю, вона не ніколаївська. Ти чуєш, що це не ніколаївська птиця. Понімається, дивишся як на переводників. На що воно мені? Толя, я заслухаю тебе. Но... Ну, я раз ми вже це в тему повели. Багато хто скриває, що він наділив переводників. Ну колись воно вертається, розумієш? Купляє, от, наприклад, оці мраморні взяти. От модні, да, модні, мраморні. От, я, це добре слово, ти сказав, модні. Це дуже модні мраморні. Це подобається. Семицвітні. У тебе там є один чи два, я бачив. То ще й не ті. А я то несколько цвітів там забиті. Вони пішли. Семицвітні. Вони пішли футбольні все-таки. Семицвітні? Я уверений, що вони пішли. Я подтверджу. Тому що бойні давно. Давно в цій бойні цей цвіт. Давно. К нам воно прийшло. Ну я раніше таких не бачив взагалі, ну, а держу я давно. Да. А оно прийшло, а я зараз в інстаграмі підписан, ну, на голубятників, і я бачу, що от у них це все є. Купив я в Харкові такого семицвітного первого, зараз в своїй, так сказати, битності, ну, годів 8 назад. Купив я того голуба, дав йому сіру голубку, кару, світлу лускату, да? Він мені штампує то, що треба. Семицвітний такий. Семицвітний, да. Сильно круто. Що ти думаєш?
Оце вони із цього вольєра три штуки дали. Ну, особливо один голуб, перший той, що вивіз. Оце показує летить сюди вниз на споріж пастися, він три рази перевертався. Три рази, три кувирка робив. Хоча це... той мраморний не крутий. Ну це і Ніколаївський такий може робити. Да. Толя, я вислухав тебе. От я теж, я дуже багато привозив, особливо коли був ще малий, то з Миколаєва привозив. І жили в мене голови по 2-3 роки, потім раз появлялися чубати. Появлялися. Да. Вони не вступали, вони не вступали, Толя. Ні по стілю польоту. Ну чуб був, чуб був зовсім другий. Я їх ніколи не вибраковував. Більше того, я доїжджав до дідів, і в нього 200 штук, і 2-3 ходили чубати. Я теж не питав, це що воно? Каже, у нас, я скільки пам'ятаю, каже, у нас були ці чубати. Ігор, чуб був зовсім другий. Він такий, знаєш, є чубати, знаєш, а туха да уха. Є корона, а є хохолуки. Да. А є такий хохолук, да. От, як правило, у Ніколаївських виходиться хохолук, понимаєш? Да. Небольшой. А туха да уха, ну, не може вийти. Ще... Ну, якщо він літає по нашим параметрам, то я його ніколи не вибраковую. Навпаки, навіть я цінив, голубі цінив, які навіть із хохолками тими. І перелітували, капітально стояли, і часами я навіть цінив їх. І в Левопром, ну, то появлялись хохолки, то пропадали. Але я ніколи не вибраковував з думкою про те, що десь там у нього в 15-му поколінні, можливо, ти правий. Влита двойна кров. Я цього не вибраковував. Я тобі не кажу, де вибраковую, я просто говорю, що... Ти хочеш про причину, так? Да. Да? Я не спорю, можливо, я можливо, ти правий. Я про причину появляю, можливо, ти правий, і Вьорта. І чуба, і... А візьміть, хочу... Запорозьке є красивий, да. Хочу... чуба. А Донецьке є. Красавчі всі. Називають Донецьке є, підводок Ніколаївський. Ігор, от смотри, я хочу сказати так. Чим більше ми птицю знаємо свою, тем меньше будет вот это вот таких чубов, понимаешь? Вот если мы, конечно, привозим вот часто голубей, вот если донецких привозить, ты можешь взять, там вот чем больше мы держим свою птицу, да. То такого это будет меньше, понимаешь? Вот у меня сейчас уже, ну, никогда не, ну, не выбросится чуб, потому что уже с поколения. Я уже по своему опыту знаю, например, как Дебакинец был улетом. И, кстати, я по этим признакам звоню. Не раз уже дзвонив до людей, кажу, слухай, ти мені признайся між нами. Там бакінець був замішаний. В п'ятому поколінні, в сьомому поколінні. Признається, що замішаний. Горловка так робить, я знаю. А за чого, яка примета, значить, беру льот, наприклад, от чужого, я її не знаю, так? Хороший там, він мені це гарантує польот. Кидаю. Обичний льот Ніколаївський накинув і розкрився, пішов потихоньку. Коли є кров бакінця, наприклад, там, кидаєш, він що робить? Він робить стовп, тріщить крилами, рветься наперед і робить несколько десятків метрів стовба, потім стає і пішов далі. Понятно. От це якраз стовп. Оце кров от бакінця показує. Ну, да. А я що хочу сказати, що от це ж він робить стовп, допустим, 10 метрів, а коли хороший бакінець, він робить стовп в 500 метрів. Це такого днем з огнем треба знайти. Ну вот у меня хлопец рассказывает. У меня хлопец рассказывает. Ты слышишь? Вот у меня есть ролики такие, да. Что он кидает? Да, а вино так идет. Сколько хватает силы, ты понимаешь? Он выбивает туда, потому что жара будет туда-сюда. Ему надо выбить, пройти туда. Говорит, а кто не выбит, если сядет, то он его убьет палкой. А теперь доказываю про эту помесь следующую, значит, серию. Вот красиво, да? Взял, кинул, он пошел, так. Потом нормально, потом поднимается вверх. Так. Вроде дивиться уже крутий голуб такий, так. Потому что там наворочені були так. Вже. Так. Там і поцерпачених кидають, і всяких любів накрутить. І мелітопольських дають там так. І все. Так. Вроде йде хорошо, потом виходить на середню висоту. Так. І ляга по-любому. І стає на жаворонок. Все, тому що опять же срабатує бойна кров. Да. Він опять ляга на жаворонок, несмотря на те, що він має таку красоту. Да. Він просто, почему? Да. Он просто виходить, он столбом виходить на свою висоту, да, берет да. свою висоту, ложиться, ложиться. І все, і починає по своїм потокам ходити. Да. Я хочу сказати ще... От за що я казав, що вред примісь. Да. А я хочу сказати, не знаю, вред це примісі чи ні, от, я хочу сказати, що раніше був Советський Союз, мы очень много ездили друг, ну, как бы, сейчас мы начинаем жить, как бы, ну, обоснованно, и птица у нас делается, как бы, породные признаки. Раньше нас всех тусовали. Год поработал там, туда, сюда, птицу никто, ну, не запрещал возить. К нам приезжали бакинцы, то есть, и много было, как бы, ну, в общем, многое мешалось, каким-то породным признаком, не было ни стандартов, ни такого-то самое. Вот из-за того птица была летная, почему? Потому что
много мешали, да, много мешали. Тоже, да, вот да, почему да. мы говорим, что вот я вышел, вот только что кто-то рассказывал, они там стоят, и мы голову поднимаем. Потому что мешались, был результат, только оставлялся тот, кто летит, и все такое прочее. Да. Сейчас мы начали увлекаться модами да, породными да, признаками. Вольерные птицы, я кажу. Так. Значит, шаг вправо, шаг влево, расстрел. Все, а раз мы так пошли по этому пути. Да, не такой мах расстрел. Да, не, еще, а я ще пирочку не туда, не там расстрел. Да, ви голову дривали. Так. Лична пір'їна чорна чи біла появилася. Значить, все, вже це ж вона масна ідея. А діти як робили? Оце літало довше, оце довше в пару. Кажуть, дід, у вас красний з чорним, ти що каже? Це 4, а ти 5 часов літав. І от на кублоки дали. Чи він чорний, це точно це був. Я ходив в школу, ходив в школу. Моя голуб'ятя тут була за хатою. Шовковиця була зрізана, так, шовковиця. На неї зроблена площадка. Стара шовковиця здорова, так? На висоті десь 5 метрів була зрізана. На неї зроблена площадка таку. І зроблена голуб'ятня. І це приходив в школи, і не тільки що я, а всі. Ну це ти сходив. Боже, ти не розстроїш кубу, наверное, так як і я. Подожди, в 6-7 клас, оце приходимо всі. І всі гонимо голубів. І я бачу там. Коротше, я колись лежав, це читав, отут у нас було 34 чоловіки. Нічого собі. Да. Тут у карлику. А зараз скільки? Нема почти. Десятки? Це якщо брати з усіма голубами. З посередниками, так? Так, так. Десяток може і буде. Може і буде, так. Ну і коротше, що я хочу сказати за голубів. От, за голубів. Я тоді не знав, що треба погоду під голубів. Я не знав. Хотів стригоналося. Так. Ну це таке було. Я не гнав тільки, коли сніг іде. Коли сніг, коли туман сильний, так. Коли сильний туман. А я їх туман ганяв. І мороз, і мороз, да. Як помню. Мороз ганяв, я теж не дивився. А я і в туман ганяв. Про вітер, що голуби не летять, там вітер якийсь підбирати, чи його восток, чи северо-запад. Да. Чи взагалі що він має бути? Да. Зимою я поняття не мав, що його треба, щоб той вітер. А Слава он зевает, аж бачиш, от йому не особо нравится, що он так скромно зевает. І ця птиця йшла так, оце там голуб'ятня була, вона так йшла туди, потім сюди, потім отак, робила спіраль і виходила наверх. Аж наверху вона стояла, а внизу не йшла. Вона доставала до вітру. Вона вся йшла по спіралі, так. Вона доставала до вітру, уперлася. Була проста бабочка. Так. Потім появились старші голуб'ятники, покійний Глюк, Глюра, так? Глюк. Потім покійний Горобець цей Тисленко. Да. Міш. Не Міш, ні, що це брат, цей, як я. Я не мав він у мене. Да. Вони вже були після армії, почали їздити на Донецьк, от хочу історію цю дізнатися. Почали їздити на Донецьк. І потягнули туди птиці. Купив я от тих голубей, купив пару сизих білохвостих і цементальну, або фаянсу, як там хто називає, сплошну самочку купив. Да. Цементальні на яйця сіла, а вона без пари. І погнав я і її теж. А якраз вітер був, от якщо запомнив, був вітерець такий, якраз хороший на підйом. Мої великого круга не зробили, але все одно так же ж вони. Так же ж пішли. Все равно. Я так дивлюся, ніфіга себе, вони як стали, так і стоїть. Думаю, ти полетіла з ними. Думаю, чого вона з ними не летить? У мене таке поняття. Вони наче стайні всі з нашої голови. Ну, да. Думаю, чого вона за ними не йде? Вони раз пішли вверх, вона нам на місці, думаю, чи вона сідає, чи вона летить, вона на місці стоїть, розумієш? Було цікаво. Так, да, на місці повідіння. Вертикалі таку. Як пішла вона вертикалі, я так дивлюсь, думаю, ніфіга себе, що за гол. То шедеврик був, то да. знав. І так вона з місця голуб'ятня, як пішла вертикаль на висоту, отак вона й сіла, розумієш? То я, це мені було це клас. Год 14 це було, такі, год 14, як я побачив. Отаку, да, привезено, це в нас до Донбасу. Донецькі хлопці, там. Ребята, вони були шахтери. Тоді у Радянському Союзі це були самі багаті люди, да, вони могли заробляли. Я приїжджав в Ніколаїв, пам'ятаю, а вони будка то, технічка, будка була, машини, привозили туди вугілля, продавали, пацани. Оце, а там же ж у Ніколаєві там же тепло. Баба бере три мішки цього вугілля. Да, там вуглем топили. Там було вугільні склади. Мішками прийшли, той три мішки накидав, той три мішки накидав. Да. Хлопці будку це вичищають. Розбої вимивають її оце, отакі преси. І по голуб'ятникам оце. Це вони сюди вугілля, а туди будуть голубі. Вони ж вивозили. Та там поймай, вони пішли. Я пішов розвал Совєтського Союзу. І там ж вони ж ганяли. Як пішов. Тобто ганяв, щоб не літало голубинку, то там з них сміялися.
Так. Єдине одне ловили, і там соревнування було. У нас авторитет був тот, у кого довше літає. Да. Тот був уважаемый. Не говорили, що круг, да. Не круг. Да. Вот самый авторитетный человек, у кого... Кто сильно писал, кто сильнее писал, кто сильнее писал. Да. Мы было и гоняем пацанами, гоняем, да? И до тебя приходят вот так, как сходятся, мы там по два человека, по три приходят, знаешь, гости так, сегодня до тебя, завтра до меня. То это было самое, скажем, обидчиво, если скажут на твоих голубей кури. Кури, да. Кури, так и кури. Это все труба. То вже убереш тих, що там літають. Може підемо, вже зарядили камеру?